Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую приєднатися до закритої групи Viber по генераторам і по інструментам. До вашої уваги досить якісний генератор, невеличкий інверторний, торгової марки Newton. Дуже коротко, це італійська торгова марка, вона дуже відома в Італії. Вони не продають неякісні товари. Якщо ви бачите Newton, ви можете сміливо купляти. Вони відслідковують за якістю товару. І тому, звісно, в мене не було сумнівів. І я взяв на огляд ось такий маленький інверторний генератор з потужністю максимальною 1,2 кВт, номінал 1 кВт. Що таке інвертор? Він видає синусоїду з відхиленням 2-3%, яка підійде ідеально для котлів, до старлінків, до іншого делікатного електрообладнання, до її зарядки або щоб його постачати туди електроенергію. Що він собою уявляє? Є у нього, бачите, є кнопочка включення, є економ режим. Що таке економ режим? Якщо просто виключений економ режим, то він працює на максимальних обертах. Якщо включений економ режим, він працює в залежності від навантаження. Чим більше навантаження, тим більше оберти. А електроніка вже підлаштовує вольтаж під 230 вольт. Тут присутня обмотка в генераторі 12 вольт. Тому він заряджає, є можливість заряджати електроінструмент, різні акумулятори. І, до речі, тут доволі потужна зарядка. Він видає 4 ампера. Як на мене, це досить велика. Тут є кнопочка, якщо ви перевантажите або перегрів, треба буде її натиснути. Є інформація о перевантаженні, о роботі, про нестачі мастила. І це дуже добре. Якщо немає датчика нестачі мастила, я рахую, що це генератор, який дуже складно експлуатувати, щоб контролювати мастило. Звісно, якщо ви під'єднали якісь свої прилади і у вас не працює, треба обов'язково заземлити. Якщо це не допомогло, ви заземлили і вам також щось не працює, треба одну з фаз з'єднати з землею. І тоді має запрацювати ваша техніка. Так, дивимося зверху, нічого немає, показника палива немає. Сюди влазить 3 літра бензину і цього досить, щоб він відпрацював 5 годин. Не можна, щоб він працював цілодобово. Тому відпрацював він те, що там залито, дайте йому відпочити. Це закритий генератор, він має бути тихий, але глобально, якщо він працює на максимальних обертах, якщо працює довго, він нагрівається. Тому він може, ми подивимося, скільки він тягне, зараз будемо заводити. Зараз тут у нас особливість цього генератора, що є можливість підкачати паливо. Всі інверторні генератори, заводяться не з першого разу. Деякий, там дуже влучно сказала людина, що шморгати треба до 20 разів. Тому традиційно є бак, який герметизується, і кнопочка ON, якщо вона поставлена на ON, каже про те, що він загерметизований. Тому ви тримаєте, бачите, ось там написано Open, відкрита. І значить заводите, коли він загерметизований в положенні Open. Так, що у нас? Кранік перекриття палива присутній отут знизу. Це ручний старт. Ми його ось так витягнули. Він невеличкий, так що дуже обережно треба дьоргати. Коли ви відпускаєте, також не пускайте його, а обережно заводьте назад, щоб правильно зматувався цей вірьовочка. Це заслонка. В неї два відкрита і закрита. Зараз вона відкрита і в такому положенні будемо його заводити. Зараз я зніму кришку, щоб ви побачили, а що ж там всередині. Зняв задню кришку і тут ми бачимо, що дуже гарний доступ до заливної горловини. В інструкції пише, що тут сюди заливати 270 грам мастила, але в мене влізло чомусь 350 грам. І не переливайте.
треба, коли заливаєте, ставте на горизонтальній поверхні. Мастило пише, що сюди треба заливати 10В30. Але не перелийте і не долийте. Як на мене, все воно тут дуже акуратно зроблено. Тут ось такий маленький фільтр присутній. Ну, дуже простий, але я так розумію, що ці генератори не призначені десь там в будівельних, де багато пилу працювати. Тому дуже спрощений фільтр. Як бачите, все закрито в кожухі. Сподіваюся, що він із-за цього буде тихіший. Ось, якщо придивитися, тут є напис торгової марки, не торгова, а заводу, який виготовив цей генератор. Це китайський завод, про це і написано. І це добре, що це напис є, щоб постачальник не стидається вказувати цей завод. Значить, це якісний завод. Так, якщо ми побачимо, тут все закрито, це пластиковий бак. Рівень його, бачите, чому так? Бак знаходиться нижче, ніж карбюратор. Тому, звісно, треба закачувати в карбюратор бензин. Так, тут також все закрито, дуже все пристойно. Ось тут є свіча. Для того, щоб до неї долезти, треба відкрутити оцю кришечку. Ну, як на мене, все просто і зрозуміло. Зараз переходимо заводити його і послухаємо, як він працює. Тут ніжки традиційно резинові. Ну, як на мене, мені все влаштовує. Хотів звернути увагу на сіточку, яка присутня в цьому генератору. Такого я ще не бачив. Тому, коли ви заливаєте, вона дуже довга. Тому, коли ви заливаєте, тут нічого не розбризується. І це плюс. Закрили, поставили включення Open. Так, перевірили. Кранік відкритий. Заслонка закрита. Так, що у нас тут? Кнопка Еко виключена. Кнопка запалення включена. Ну і тепер пробуємо його завести. Підкачали паливо. І шморгаємо. Бачите, тут подивіться, тут така окантовочка залізна. І дуже добре, що вони поставили. В деяких генераторах оця пластмаска, вона витирається. Спробуємо завести. Опа! Як на мене, дуже тихо працює. Хай він попрацює 5 хвилин і будемо його тестувати. Ну, дуже тихенько. Як на мене, генератор дуже тихенько працює. Він приблизно працює так, як і ланзерот. Це для такого маленького це дуже добре. Дивіться, зараз ми включимо економ-режим. Включили економ-режим і будемо включати цей паяльник. Цей паяльник видає 1100 Вт. Ми будемо дивитися, скільки Вт він прийме навантаження. Включили відразу 543 Вт. Зараз він сприйняє. Нормально він працює, немає ніяких нарікань. Зараз будемо включати 1100. Ну, перевірочно. Збільшились оберти. Він тримає 1100, 1200. Що я хочу сказати? Що він сприйняв цю навантаження і він працює. Дивіться, давайте перевіримо. Зараз він споживає 775. Перевіримо вольтаж. Вольтаж складає 232,5. Частота 50 Гц. Ну, як на мене, відповідає показникам. Тому я раджу брати цей інструмент для того, щоб використовувати, недовго використовувати для котлів, для старлінків. Це саме те. Воно маленьке, воно дуже легке, воно 10 кг. Нічого легшого я не зустрічав. Виключаємо його. Так що
Пропоную звертатися до мене, чим можу, допоможу. Шкода, що це дефіцит, постійно немає. Тому або чекати, запрошую в групу, сподіваюся, що я чимось допоможу. Слава Україні! Ми переможемо, ми виженемо цю нечисть з нашої країни.